Сьогодні у нашій рубриці ми згадуємо найвідоміші книги святкової зимової тематики. Ці твори популярні і досі, за ними було знято мультфільми та велике кіно. І перший у нашому списку – «Лускунчик та мишачий король» німецького письменника Гофмана. Чарівний вигаданий світ, де оживають солодощі, чайний сервіз і, звісно, іграшки, з 19 століття полюбляють дорослі та діти. У 20 столітті мультфільми про Лускунчика знімали і в Голлівуді, і в Радянському Союзі. А також Лускунчик не сходить з театральної сцени. Але щоб не пропустити жодних подробиць цієї феєрії, читайте оповідання. А ось тим, хто відчуває тягар буденності, пропонуємо поринути у світ класичної поезії. У січні 1832 року було написано роман у віршах «Євгеній Онегін» Олександра Сергійовича Пушкіна. Зимові пейзажі, різдвяне ворожіння, світські таємниці та відчайдушні зізнання. «Кто ты, мой ангел ли хранитель, или коварный искуситель? Мои сомнения разреши, быть может, это все пустое, обман неопытной души, и суждено совсем иное». Якщо вам набридла одноманітність, відверті та незвичайні герої допоможуть вам відчути казку зимових днів. В цьому творі містичність, як легке павутиння, майже непомітна, а ось наступне вже легендарне оповідання, сповнене справжньою народною магії. Український митець Миколай Гоголь створив у 1830 році «Ніч перед Різдвом» в збірці «Вечори на хуторі близ Диканьки». Фольклорні традиції, колядки, щедрівки та яскрава образна мова автора не залишають нас байдужими, і ми знову чекаємо зустрічі з Оксаною у коштовних черевичках та Вакулою з чортом за спиною, цього разу на сторінках книги. Отлично, через 20 минут. А поки ми повертаємось до сучасності, Хелен Філдінг розповідає про життя самотньої жінки близько 30 у Лондоні. Вона бажає вийти заміж та позбавитись шкідливих звичок. Щоденник Бріджит Джонс – дзеркало сучасної жінки, яка розривається між вимогами суспільства та бажанням залишатися собою. Цей роман вийшов друком у 1996 році, був екранізований у 2001. Але чому саме цей роман ми пропонуємо? Тому що саме у різдвяний час героїня знаходить потрібні їй відповіді, а ще чоловіка своєї мрії. А ось інша, сильна, але молодша героїня відомої книги своїм добрим серцем змогла розтопити лід та повернути радість життя близькому другу. Казка Ганса Крістіана Андерсена «Снігова королева» актуальна і досі. Новий мультфільм «Крижане серце» було створено за мотивами цього оповідання, яке вийшло друком у грудні 1844 року. Герда та Кай, які змогли втекти від «Снігової королеви», завершають наш перелік зимових книг. Ці історії сповнені магічної атмосфери, любові, доброзичливості та незмінної віри в чудо. Саме ці книги та ваша уява дозволять вам відчути приближення святкових днів.